Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Всім слухачам і глядачам Суспільного наші вітання. Вітаємо, друзі. Олександр Пашненко, Юлія Сафронова з вами в студії. В студії наша гостя. Будемо говорити про те, що 5 жовтня – Всесвітній день знань про дислексію. Де запоріжці можуть знайти інформацію про недугу, як навчитися з цим жити. Про все це та інше ділитиметься досвідом наша гостя Аліса Макаріхіна, членкиня правління громадської організації «IT Майбутнє». Добрий день. Доброго дня. Але перш ніж спілкуватися з нашою гостею, Олександр нагадає наші координати. Так, цікава інформація для того, щоб ви долучались до нашої компанії. Долучатись можна до YouTube-каналу «Суспільне Запоріжжя» або до нашого офіційного сайту zp.suspilne.media. Ну, а також ми розпочнемо з того, що прослухаємо довідку, що таке дислексія, яку підготувала наша практикантка, студентка третього курсу факультету журналістики ЗНО Дар'я Шиян. Дислексія – це частково своєрідне порушення процесу читання, що характеризується порушенням вищих психічних функцій і являє собою повторювані помилки стійкого характеру. Якщо люди без дислексії бачать літери, формують з них слова та одразу розуміють зміст, який стоїть за словом, то у дислектиків розуміння слова не відбувається. У них не формується зв'язок між словом та його значенням, не говорячи про те, що літери вони бачать як набір крючків та паличок. Дислексія зустрічається у хлопчиків у 3-4 рази частіше, ніж у дівчаток. Близько 5-8% школярів страждає дислексією. Існує генетична схильність до наявності цієї вади. Порушення читання стає очевидним до 2 класу. Іноді дислексія з часом компенсується, але у ряді випадків залишається і у більш старшому віці. Цю хворобу ще називають хворобою геніїв. З таким діагнозом жили й творили Леонардо да Вінчі, Ісаак Ньютон, Альберт Ейнштейн, Уінстон Черчилль, Микита Хрущов, Джордж Буш молодший, Ганс Хрістіан Андерсен, Квентін Тарантино, Стів Джобс та 40% найбагатших людей світу. Йдеться у посібнику дещо про дислексію. Ось таку довідку підготувала наша практикантка, студентка третього курсу факультету журналістики ЗНО Дар'я Шиян, що таке дислексія, але це загальні лише такі моменти. Пані Алісо, нагадаю, у нас в гостях Аліса Макаріхіна, членкиня правління громадської організації IT Майбутнє, тобто інклюзивні трансформації майбутнє. Пані Алісо, тож, що є додати? Перед ефіром ви проглянули довідку, сказала, що там не все. Доброго дня, шановні слухачі. Щиро дякую ведучим, що запросили. Це дійсно дуже цікава тема про дислексію, тому що вона в українському медіапросторі в нас не освітлюється взагалі. Я хотіла би додати про те, що в першу чергу дислексичний спектр – це не тільки прозор, слух та мозок. Це взагалі більш ширше розуміння тих навичок, яким важко оволодіти письмовими навичками або навичками читання, не тільки у дітей-школярів, а у всього населення. Взагалі дислексичний спектр відрізняє людей з дислексією від людей без дислексії те, що їм важко оволодіти певними навичками, але при цьому це жодним чином не відбувається на їх інтелектуальному рівні. Тобто, якщо людина, їй важко володіти навиком читання, то на слух вона абсолютно нормально розуміє всі слова, всі речення, весь зміст і в більшості випадків аналізують цю інформацію навіть швидше, ніж, наприклад, інші люди або однолітки, якщо ми кажемо про дітей. Помилки в дислексії ніколи не бувають повторюваними. Це відрізняє дислексію від інших, наприклад, моментів, які можуть виникати в труднощах навчання. Нема типових помилок в дислексії, мається на увазі одної тої самої дитини. Тобто можуть бути дзеркальні букви, може бути відсутність зосередженості, але це факт в тому, що одне й те саме слово може бути написано, наприклад, 5, 7, 10, 25 разів, і кожного разу бути якась інша помилка. Тобто ці помилки не є типові. Є типові моменти, за якими можна, на які можна зреагувати вчителю
або батькам, наприклад, або навіть роботодавцям, побачивши це і зрозуміти, що людині, можливо, треба надати якусь певну допомогу. Не всі дислектики бачать рух букв. Абсолютно не всі. Це дуже маленький відсоток, тільки бачать рух букв або якісь інші знаки. Тобто букви можуть розпадатися на декілька, наприклад, буква В, наприклад, на паличку і два гачочки. Да? Але це дуже невеликий спектр таких людей. Вони є теж, а в більшості своєї є фонематичні, є 5 видів дислектики – фонематичні, оптичні, і одні з них. І, наприклад, фонематичні дислектики їм важко сприймати на слух. Тобто, коли вони читають голос, їх слуховий аналізатор не може проаналізувати вірно це слово, наприклад, для того, щоб його записати. В нашій країні таких людей частіше за все звуть дисграфіками. Це люди, які мають, це один з дислектичних спектрів, які мають порушення письма. Тобто, якщо дитина, наприклад, або людина прекрасно говорить, прекрасний оратор, в принципі, читає про себе дуже добре, але коли вона починає писати, поняти це дуже складно абсолютно всім, тому що там помилка на помилки, 30 помилок в стандартному диктанті за 5 клас, то майже, ну, це майже добре для дислектика може бути. Пані Анастасія, попри те, що... пані Алісо, перепрошую. Анастасія якраз написала питання, що у мене дитина в садочку пише теж дзеркально. Чи означає це, що вона, що я їй маю показати лікар? Але перш ніж про це говорити, з нашого питання почнемо. Попри те, що 5 жовтня День знань про цю недугу, про дислексію, на офіційних сайтах Міністерства охорони здоров'я, Всесвітньої організації охорони здоров'я, департаментів профільних, як області, так і міста, ми майже не знайшли інформації, тим більше статистики ніякої немає. То чи означає це, що дислексію не вважають, в принципі, проблемою? А у нас нема взагалі ніякого відношення в країні до дислексії, тому що взагалі в Україні дислексії, мабуть, не існує. Тобто у всьому світі 20% людей страждають на певний дислексичний спектр, у всьому світі, крім України. У нас, мабуть, такий анклав, де цього немає. Відносно того, чи повинно бути це у МОЗі, я наразі з вами, ну, я не можу погодитися, що це проблема, це не медична проблема. З точки зору, що немає ліків, які можуть вилікувати цю недугу. Це каже, наприклад, в Україні діагностують це комплексно, але тим не менш ведуть дітей наразі, ведуть психіатри. Так? Психіатри кажуть, що ми нічим не можемо вам допомогти, тому що немає від цього ліків. Тобто як це не лікується. Це генетична, ну, це не вада, це особливість, генетична особливість. І, наприклад, якщо у дислектики, якщо у аутиків аксони в головному мозку, вони розташовані дуже близько один до одного, є примітивно. Я не, знаєте, я не є доктор, не невролог, який там глибоко знає цю тему, я кажу про ту інформацію, яку я володію. І то у дислектиків ці аксони розташовані дуже далеко один від одного. Це дає багато переваг, але має свої особливості, в першу чергу, в навчанні та в роботі. І до того треба ставитися дуже-дуже уважно, тому що якщо не надати цьому певну допомогу на початкових стадіях, якщо потім не організувати процес своєї роботи як дорослому дислектику, дислексію не переростають ніколи. Маленькі дислектики стають великими дислектиками. Це генетична особливість. Як навчати таких людей? Давайте я вам приведу таку, є такий дуже відомий американський нейропсихолог і психіатр, доктор Вільям Гласер. І от він в своїх дослідженнях визначив, що 10% того, що ми знаємо, визначає читання, 20% – те, що ми чуємо, 30% – те, що ми бачимо. 50% нашої інформації – те, що ми бачимо і чуємо одночасно. 70% – те, що ми з вами обговорюємо. 80% – це те, що ми робимо. І 95% – те, що ми вчимо когось іншого. Так от, якщо ми розуміємо, що для дислектика дуже важко прочитати осмислено текст, і навіть якщо він може прочитати, наприклад, я читаю навіть, можу сказати, що можу доволі
швидко володіти певним масивом інформації. Це не означає, що я читаю. Я кажу оволодіти певним масивом інформації. То, наприклад, читання і коли ти бачиш і чуєш, ти засвоїш це ліпше. А якщо ти це обговорюєш з кимось, цю проблему, то дислектик це засвоює дуже швидко. І якщо маленький дислектик когось чомусь вчить в рамках того, що він знає, повірте, ви побачите майбутню зірку. Це рок-зірка, розумієте, в навчанні. Дислектики – одні з найліпших вчителів. І те, що дитині 7, вона може в рамках того, що вона знає, навчати маму, папу, іграшки і так далі. Їй треба бачити, чути, робити руками. Мультисенсорна методика. На дислектиків не діє, наприклад, письмо і читання. Те, що в нас в школі методи ці не діють. Це нерівні умови для дітей дислексію при навчанні в школі. Але якщо дитина ліпить, малює, наприклад, використовуємо з маленькими дітьми пісочок, да, то, щоб писати букви. Саме через мілку моторику у дітей формуються нормальні нейронні зв'язки, які допомагають, компенсують ті особливості, які є в дитині в мозку. Чи готові вчителі навчати таких дітей в Україні саме зараз? Якщо говорити про реформу освіти, про нову українську школу, ось це питання піднімали чи ні? Знаєте, в 2017 році була створена група міжміністерська, там МОЗ, МОН. Уповноважений президента справ дитини, громадськості та активного батьківства. Багато було людей. Вони зібрали і сказали, що дітям з дислексією треба не тільки нові підходи навчання, та хоча б аудіопідручники. Їх нема в Україні, їх не надають можливості використовувати. Вони зібралися один раз, і після того про них нічого не чутно. Ми маємо спільноту батьків дітей з дислексією. Я сама дислектик, в мене дитина дислектик, тому я як дорослий доволі успішний дислектик, я можу батькам трошечки розказати, що відчувають їх діти. Да? І ми маємо декілька таких дорослих, які відкрито про це говорять і не стидяться, що в них є така особливість в їх житті, що вони це якимось чином змогли себе через систему переступити і піти далі. Шкільні вчителі намагаються, деякі з них намагаються зрозуміти, всі вони, з якими я стикаюся по навчанню дітей, кажуть, що ой, та в нас є такі діти, ой, та їх стільки зараз, кажуть мені вчителі, але немає жодного спеціалізованого курсу, нема жодних, я маю увазі, за державний рахунок. Я вважаю, що кожні, всі абсолютно, не тільки спеціалізовані інклюзії вчителі або помічники вчителів повинні пройти цю, хоча б прослухати лекцію, щоб виявити тих дітей. Тому що тільки один з 10 дітей, що має дислектичний спектр, попадають в інклюзивні центри. Один з 10. Статистики нема ніякої. Ми просто дивимося на те, що відбувається в наших країнах пострадянського простору та за кордоном, може корелювати, ну, накладати це на нас. В них один з 10, що у нас. Все-таки до питання слухачки. Анастасія, пам'ятаєте, на початку програми написала, що дитина пише дзеркально в садочку, чи потрібно звертатися до лікаря. Поділіться власним досвідом, як ви, ваші батьки, зрозуміли, що маєте таку особливість і до кого зверталися, перш за все? Чи це логопед, чи це психолог, чи це невролог, чи інший фахівець? А я вам скажу, що мої батьки лікарі. 4 покоління лікарів моєї сім'ї, і ми ні до кого не зверталися, тому що ніхто не знав, що в мене дислексія. Я просто тихо страждала і намагалася згристи на гранітої науки в спеціалізованій англо-українській школі, маючи російськомовну родину. Це був такий челендж, який було дуже важко. Це мені було надзвичайно важко. Я можу сказати, що в мене нема добрих спогадів про школу, тому що для мене це було велике страждання, яке я, тим не менш, я змогла це зробити. Але коли я потрапила за навчання за кордон, через 20 хвилин мене відвели психологу після розмови з куратором. Ще через півгодини мені сказали, що в мене дислексія. Я вгадки намала, що це таке. І саме там мене, ті підходи, які є за кордоном, навчальні, вони допомогли організувати, вони допомогли зрозуміти, що все, що я собі вигадувала, як вчити, крім української, ще англійську, наприклад, мову, та все це існує.
ще з 30-х років минулого століття. Все це є, просто треба взяти і навчати. Ви розумієте, проблема настільки глибока, мене не звертали. Відносно дитини, в мене була настороженість. Я розуміла, розуміючи, що є це генетична вада, я розуміла, що є певні ознаки, коли треба вже не чекати 9-12 років, як чекають в Україні, а йти раніше і дивитися на ці ознаки. Якщо дитина маленька в садочку дзеркалить, вона маленька, вона може ще дзеркалити. Що ще є? Дзеркальність букв не є приводом, що вже це дислексія. Дислексія має... Тобто поки пані Анастасії бити на скалах рано, треба дивитися дитина. Що ще є? Наприклад, як дитина вчить вірші? Які в неї, як вона розмовляє? Чи немає інших? Розумієте, по дислексію іноді, як і по аутизм, наразі маскують дуже багато інших станів у дітей, наприклад, і навіть у дорослих, які можуть бути ані дислексією, ані аутизмом. І до того треба ставитися... Це не відповідь на всі питання, але треба дивитися, які є. Якщо крім цього нічого нема, то, в принципі, я не є ані логопед, ані корекційний педагог. Якщо в неї є якісь питання, можна звернутися до інклюзивно-ресурсного центру у нас у Запоріжжі. І, в принципі, дитину протестують, почитати активну літературу, не накручувати себе, але уважно слідкувати за процесом розвитку. Дислексія допомагає чи заважає в житті? Зараз я можу вам сказати, що це мій козир і це мій дар. А ще 20 років тому я б вам сказала, що якщо б я знала, що вона так називається, я сказала, що це повний треш, вибачте. Тому що я зовсім не розумію. Тобто вже в 15 я розуміла, як з цим боротись. А коли мені було 7-8, коли мене на скорість читання садили перед 7 класом, ти повільно ще читаєш. Зараз, коли я говорю, ніхто ж не скаже, що я дуже повільно читаю. Я не повільно зараз читаю, але тоді це було нижче, ніж у всіх. Я робила по 50 помилок в диктанті. Причому я списати з дошки без помилки не могла. Я не чула. Розумієте, це не те, що ти не чуєш, це вже дорослий ти розумієш, що ти, наприклад, якось не дочув. Ти можеш сказати, ой, вибачте, повторіть, будь ласка, а в школі ти можеш таке сказати? Ні. А коли тобі ще треба вчитися на мові, яка не є твоєю побутовою мовою вдома? Це було доволі складно. Але тим не менш, це можливо, якщо докласти певних зусиль і вірити. Провелося дуже велике дослідження. В Америці взяли дві групи дислектиків, рандомізовано. Тобто просто люди з діагностованою дислексією. І виявили тих, які є успішні, і ті, які, скажімо так, є дуже неуспішні люди там, да? І що їх відрізняло? Відрізняло їх тільки те, що в тих, хто був успішним, завжди була людина, це об'єднувало їх, завжди була людина, яка в них вірила. Мені пощастило, у мене була родина, яка в мене вірила. І за рахунок того, що в мене вірили, я розуміла, що все буде добре. Рано чи пізно я зможу цим оволодіти, я зможу читати, я зможу писати, я зможу говорити. Тобто, говорила я завжди непогано. Дітей з дислексією, обичаюсь, знаєте, кажуть, ваша дитина переросте, в неї добрий інтелект, їй треба бути уважнішою, їй треба бути більш такою усердною. Сумлінною, старанною, більше зосередженою, більше займатися, більше читати. А якщо дитина все одно людині, яка має поганий зір, сказати, зніми окуляри і старайся краще бачити, що написано на дошці в класі. Як ви вважаєте, дитина щось побачить? Ні. Аня, цікавиться, то доля шкільного психолога або психолога в дитячому садочку, яка у визначенні цієї проблеми, чи може побачити людина з фаховою освітою психолога, що дитина з особливістю? Якщо людина знає не тільки з визначення підручника 1980 року, що є дислексія, якщо вона цікавиться цією тематикою, йде в ногу. У нас є дуже багато молодих цікавих спеціалістів, які цікавляться, да, то діда. Є багато, якщо це old school, така стара школа, люди, які вважають, що дислексія – це тільки тоді, коли дитина в 15 не читає, то ні, розумієте? Тобто треба шукати спеціаліста, який має досвід в діагностиці. Тоді питання щодо логопеда.
необхідно займатися з логопедом, безперечно. Логопед дає розуміння, робить свою роботу. Це не є панацея, це не тільки логопед, це більш комплексно. І все ж таки у логопеда повинні бути навички роботи з такими дітьми. Якщо він ніколи не працював з дислектиками, стандартні методи навчання не підійдуть. Це факт. Тобто проблема не в тому, що дислектик не може навчитися, проблема в тому, що ті система, яка є, вона не заточена на те, щоб таким дітям навчати їх іншими методами. І навіть методи опросу у класі, вони не підходять дислектикам. Ці оцінки, які виставляються за скорість читання і правопис, вони не підходять дислектику. І розумієте, дитина прийшла, не вивчила вірш, або вивчила і доповнює його своїми словами, бо вони дуже люди творчі, не прочитала на швидкість, написала диктант з помилками, впала на заняттях з фізкультури, намалювала зовсім інше і не погоджується з вчителем малювання, що воно от повинно бути, ваза повинна бути тільки, наприклад, така. І все, де та дитина? І вже до 10 класу, ну він такий чудненький, ну розумненький, але або йде у дитину, йде постійне зниження планки. А з 5 класу це ще складніше, які підключаються більш точні науки, визначення, таблиця множення. Тобто ці ті речі, які доволі сильно впливають на, в першу чергу, на самооцінку. І якщо ці дірки не заповнювати, і ще не знаходити методи навчання, то дитина, 61% людей засуджених в Сполучених Штатах Америки, дислектики. Чи варто говорити про свою особливість? В суспільстві не буде булінгу до таких людей? Буде. Тому, щоб сказати, що ви дислектик, треба мати вже бути успішним Ілоном Маском або, наприклад, Томом Крузом і сказати, я дислектик. Я вам скажу, що в Україні я знаю принаймні всього три людини дорослих, які відкрито кажуть, що вони дислектики. Одна з них ви. Одна з них я. Скажіть, пані Алісо, ви разом з головою управління громадської організації «Аутизм. Свідоме батьківство» Наталією Строгляд запроваджуєте, проводите інформаційну кампанію роз'яснювальну в ОТГ «Інклюзія. Спільний шлях родини та громади». Це стосується раннього втручання. Так. То чи раннє втручання справді допомагає визначити особливість не лише аутизму, інших відхилень, скажімо так, особливостей, а й дислексії? Дивіться, раннє втручання орієнтовано на родини та з дітьми від 0 до 4, максимум до 6 років. Тому, скажімо так, про дислексію до 4 років ще рано говорити, це неможливо ще в такому віці, скажімо, не те, що неможливо, ну це рано. Це не тематика дещо інша. Раннє втручання налаштовано на те, щоб допомогти родинам, в яких є діти вже встановленими діагнозами або вродженими якимись особливостями, та родинам, які мають підозри щодо в них дітей щось ще, можуть бути якісь затримки розвитку, з налаштуванням побуту, з реабілітацією дітей без встановлення інвалідності. Розумієте, бо у нас, наприклад, інвалідність стоїть з 2 років, а що робити батькам до 2 років, не абсолютно не зрозуміло. Крім реабілітації комплексної, раннє втручання все ж таки допомагає налагодити побут таким родинам, тому що годувати дітей по 8 годин, тому що дитина не вміє ковтати або не знає мама, як посадити ту дитину, ну то є проблема. Раннє втручання – це дещо з іншої системи координат. Але раннє втручання, наприклад, тих дітей, які мають певні особливості розвитку, наприклад, вони теж можуть мати дислексію. Тобто одне не виключаєш інше. Ви зрозумієте? А чи може дислексія проявитися вже в зрілому віці? Ну або людина зрозуміти, на так, що звернути увагу, ми вже зрозуміли. Да. Ви теж 20 років. Але це не проявлення, це вроджене. Це вроджене. Угу. І ще одне уточнення від Євгена. На вашу думку і на думку вашої ГО, членів вашої ГО, чи потрібно обов'язкове глибокий психологічний огляд дітей в дитячому садочку на перетині кордону між садочком і школою? У нас 20 секунд лише.
Його проводять, але треба додати туди, що анкетування про дислексію, як це робиться, наприклад, в Англії та в Австралії. І це допоможе. Де шукати інформацію? Швиденько. І група дислексія в Фейсбуці українськими літерами. Друзі, ось так не вистачило нам трішечки часу, аби обговорити всі питання, які ми хотіли поставити наші сьогоднішні гості, членкині правління громадської організації IT «Майбутнє», тобто інклюзивні трансформації «Майбутнє», Алісі Макаріхіній. Тому продовжимо або шукайте інформацію там, де пані Аліса сказала. На цьому завершимо програму «Між нами». В студії працювали Олександр Паштенко та Юлія Сафронова. Почуємося і побачимось на Суспільному. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».